Вітаю в прямому ефірі «Тема дня». 22 січня – День Соборності. 101-ша річниця проголошення акту Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Отже, про те, чому не вижила соборна українська держава на початку ХХ століття. Чи стала Україна єдиною сьогодні, говоримо з нашою гостею. Ольга Баковецька, докторка історичних наук. Вітаю. Доброго дня. Наш телефон в студії незмінний – 76-92-33. Ольга, 22 січня 1919 року. Чи можна говорити, що бажання об'єднати Україну тоді було спільним, всенародним? Ну, давайте трошечки пригадаємо ті події. Да, відповідно, з чого це почалося, коли це все почалося. Ну, по-перше, у нас 22 січня 19-го року ще пов'язується ще з однією важливою датою. 22 січня 18-го року було проголошено 4-й універсал Української Народної Республіки про незалежність. Так. Відповідно. Тому ці дві дати, вони, так би мовити, взаємопов'язані. І не дарма було обрано 22 січня 19-го року для проголошення акта Злуки. Сторони готувалися певний час. Що стосується ініціативи, з якого боку пішла ініціатива? Ініціатива пішла з боку Західноукраїнської Народної Республіки. Ну, на той час вона ще так не називалася, але тим не менше з того саме регіону. Відповідно, це в листопаді місяці, от вони тільки утворилися, і 5 листопада вони вже направили делегацію для переговорів 5 листопада 1918 року, для переговорів із гетьманатом Скоропадського. Але ж, ну, хто цікавиться історією, всі розуміють, в якому становищі цей гетьманат вже на той час знаходився. І, відповідно, ця делегація, яка приїхала до Києва, вони розуміють, що з Скоропадським вже домовлятися про, так би мовити, об'єднання якесь, це недоречне. 14 грудня цього ж 18-го року Скоропадський зрікся влади, і 19 грудня у нас директорія зайшла до Києва. І відповідно... Трошки хочу уточнити. Ну, новоутворення, яке потім стало Західноукраїнською Народною Республікою, сподівалося, що Українська Народна Республіка допоможе зберегтися? Зберегтися і воювати з Польщею. На тобто той час, захиститися таким чином? Звичайно. На той час, якщо у нас, відповідно, ми вели з більшовицькою Росією війну, ми з військами білогвардійців вели війну, у нас конфлікт і проблеми були з Антантою, намагалися домовлятися. Да? Тобто, да, купа проблем, в принципі, теж було. Але і Західноукраїнська Народна Республіка, яка виникла в результаті того, що там повстання в Австро-Угорщині відбулося, імперія розпалася, з'явилося дуже багато нових державних утворень національних. І, відповідно, от за таких умов створилася Західноукраїнська Народна Республіка. До речі, Петрушевич, який очолював це утворення, він, в принципі, не зовсім хотів іти на це об'єднання з Надніпрянською Україною. Тому що фактично західноукраїнські землі після розпаду Австро-Угорщини вони отримали автономію. І, відповідно, у нього було розуміння, що якщо він піде на союз з Надніпрянською Україною, яка була раніше під впливом Російської імперії, в складі Російської імперії, то це може бути загрозою для західноукраїнських земель, які можуть потрапити в перспективі до іншої імперії. Тобто він сподівався, що підсумки Першої світової війни ніхто не зможе, так би мовити, результати домовленості змінити. Да, да. І, відповідно, просто під тиском обставин населення дуже сильно цього хотіло, армія цього хотіла. І під тиском цих обставин була зібрана ця делегація, яка в листопаді місяці от приїхала до Надніпрянської України домовлятися. Вони поїхали до Фастова. І вже 1 грудня вони уклали Фастівський договір. Передвступний договір. Фастівський передвступний договір, так він називається. Містив він 4 пункти. В ньому попередньо сторони домовлялися про те, що в майбутньому буде з'єднання офіційне. І в цьому об'єднанні, відповідно, Західноукраїнська Народна Республіка, вона залишиться на автономних правах. З боку Західної України, відповідно, цю делегацію очолював Цегельський. І взагалі я хочу сказати, що сторона, західна сторона, яка готувала цей договір, вона була представлена фаховими юристами, кілька докторів права, той же Бачинський, Цегельський, знову ж таки.
І відповідно, вони дуже добре відпрацювали цей документ і в майбутньому той же акт злуки. Що стосується директорії, яку представляв Вінніченко, вони не зовсім були готові до цього, щось на зразок цього. Вони взагалі не розуміли, що від них хочуть. У них купа проблем були, внутрішні проблеми, війна, відповідно, з тими ж таки більшовиками, да, там білогвардійці, треба займати Київ. І тут приїхала ця делегація і говорить про об'єднання. Вінніченко говорив про те, що ну давайте з'єднаємося, та і все, і нормально будемо жити. Західноукраїнська Народна Республіка, представники, відповідно, цієї сторони, ні. Давайте конкретно, по пунктам, відповідно, давайте юридично все обґрунтуємо для того, щоб потім в майбутньому не було жодних проблем. До речі, Федір Швець, який представляв в цих переговорах директорію, він говорив про те, що у вас в документі взагалі тут написано, що ви приїхали до української держави домовлятися, а у нас республіка, це держава у Скоропадського, а у нас республіка. Там кажуть, так у вас теж держава, це ви ж розумієте поняття. Він трошечки розлютився, хлопнув дверима і вийшов. Ну, потім його, правда, повернули, пояснили врешті-решт. Ну, я не хочу сказати, що якісь такі серйозні протиріччя були під час цих перемовин. Ну, трошечки таке певне тертя. Але домовитися вони змогли. І от 1 грудня, відповідно, ця угода з'явилася. Вже в січні місяці, коли делегація поїхала до Західноукраїнської Народної Республіки, вони там підтвердили цей акт, укладений в грудні місяці. Ну і 22 січня нарешті в Україні, в Києві, біля Собору Святої Софії відбулися дуже урочисті події. Ще раз хочу уточнити, наскільки це було всенародним бажанням? Народ цього хотів. Я вам хочу сказати, це історично так склалося. У нас оця ідея соборності, вона фактично виникла з часів Київської Русі, якщо далі так дивитися, вглиб віків. Єднання князівств навколо Києва. Відповідно, далі по історії ми бачимо спроби встановити соборність, незалежність українських земель, таких лідерів української нації, того ж Богдана Хмельницького, Дорошенка, Мазепи, Пилипа Орлика. Да, трошечки невдалі, не до кінця закінчені ці спроби, але ці спроби були. Тобто український народ, він завжди прагнув до єднання і завжди прагнув до соборності. Це історичне прагнення. І, відповідно, воно було реалізовано в 1919 році. Дійсно реалізовано. Було укладено цей акт злуки. Ну, можливо, ще варто б сказати про один важливий момент стосовно цього документу. Фактично, він був укладений, але не зовсім реалізований. Ну, насамперед, стосовно, наприклад, такої проблеми, що утворювалося, що взагалі мало утворитися після злуки УНР і ЗУНР. В 19-му році. Це мали бути всеукраїнські збори проведені, і на цих зборах мало бути вирішено остаточне рішення цього державного об'єднаного утворення. Но з огляду тих документів, які існували, ми можемо припустити, що це мала бути конфедерація. І до цієї конфедерації на правах широкої автономії мала входити Західноукраїнська Народна Республіка. У неї залишався свій парламент, свій уряд, свої війська, але які діяли спільно з армією Донепрянської України, спільна грошова одиниця і спільна зовнішня політика. Нагадайте, скільки проіснувала об'єднана держава, якщо можна її так назвати, на той момент? Ну, фактично, в листопаді вже, да. Тобто там фактично з весни вже проблеми почалися, ну, в листопаді, в грудні вже воно розпалося. Справа в тому, що там ситуація погіршувалася. В Західній Україні, відповідно. До Західної України вступили активні бойові дії, вступили польські війська і, зокрема, гвардія, яка була сформована на території Франції. І там фактично частину Західної Волині, Східної Галичини було захоплено. Тобто ЗУНР, вона фактично залишилася на території Чорткова, от район Чорткова, десь приблизно так. Настільки звузилося оце все.
Хоча УНР на першому етапі намагалася військами допомагати з УНР зберегтися, але ви ж самі розумієте, що у УНР свої теж були проблеми. Так. І оце об'єднання для зовнішніх сил, сусідів, так би мовити, в лапках, доброзичливих, це було дуже і дуже невигідно. Ніхто не хотів бачити сильної України. І, відповідно, намагалися зламати цей союз. І, відповідно, це дуже активно провадилося. І от у нас з весни 19-го року починаються ці серйозні проблеми. Потім, дивіться, у нас в листопаді того ж таки 19-го року Західноукраїнська Народна Республіка, вона підтримує фактично війська Денікіна, які були супротивниками УНР. УНР, представник УНР у Варшаві, це Лівицький, відповідно, він заявляє під тиском, польським тиском, для того, щоб з Польщею припинити війну, тому що не можна було вести на кілька фронтів війну. Він заявляє про те, що Українська Народна Республіка відмовляється від претензій на більшу частину земель Західноукраїнської Народної Республіки. І, безумовно, після цього Петрушевич заявляє про те, що він розриває акт злуки. Ну, а потім в 20-му році, навесні 20-го року, вже Сімон Петлюра, знову ж таки, під тиском зовнішніх обставин, він змушений був фактично підписати Варшавський договір, да, в якому, так би мовити, він передає західноукраїнські землі Західної України до Польщі. Тобто, знову тут у нас і три гетьмани з двох українців, і сподівання на зовнішні сили для вирішення внутрішніх проблем. Головне сподівання. А треба було об'єднуватися до кінця, триматися. Хоча дуже важкі обставини. Не можна ставитися до цього факту, там, деякій мірі, так, занадто трагічно, тому що ідея була реалізована. Це дуже важливо. Нам є від чого відштовхуватися, так би мовити. Це перший момент. Але здебільшого як символ. Як символ, так. Да. І для подальшої боротьби. І крім того, розумієте, ще дуже такий важливий момент, психологічний ми маємо зрозуміти от в цьому контексті. Якщо б не було такої загрозливої ситуації ззовні, ну я ж вам перечислила, да, скільки ворогів з усіх сторін. І з усіх сторін фронти ведуться військові дії. Якщо б це були мирні умови, то я думаю, що цей акт злуки, відповідно, він би діяв, і все було б нормально абсолютно. Це на такому, знаєте, ну якомусь банальному побутовому прикладі. Молода родина, молодий хлопець, жінка молода, вони одружилися, живуть, і тут батьки, сусіди, там, родичі, я не знаю, друзі, починають до них ввалюватися і розповідати, як вони мають жити. І або, що... або ділити майно. Або ділити майно. І що з цього вийде, звичайно? Нічого. Ну от на такому, на простому так, буквально прикладі. Тоді, в січні 19-го, які настрої були в Миколаєві, взагалі, що у нас відбувалося на Миколаївщині? Що стосується Миколаївщини, у нас відбувалася чергова зміна влади. Відповідно, війська Антанти, білогвардійці, відповідно, свої сили, так би мовити... Атамани. Да, отамани свої, місцеві, які намагалися якось подолати цю руїну, що відбувалася на території Південної України. Періодично більшовики. Тобто у нас чехарда з владою. Як в фільмі «Свадьба в Малиновці», пам'ятаєте, там скидавай там щось, там сапоги, да, влада змінилася. У нас чехарда з владою була дуже серйозна. І відповідно на Миколаївщині сказати, щоб ну, там, відчули, що відбулося в Києві, на жаль, я не можу. Тому що тут були свої особисті регіональні проблеми. Люди просто, ну їм не до того було. Ну, принаймні, наскільки були чи не були поширені саме проукраїнські настрої в той період? Ні, ну була частина людей свідомо налаштованих відповідно на Миколаївщині. Це невеликий відсоток був людей, які розуміли, що відбувається. Ну, що, може... Ті ж самі отамани, вони скоріше були українськими. Так, да, якось так. Крім військ Української Народної Республіки. Безумовно. Я можу сказати ще один важливий момент. От про цю дату не слід думати, що про злуку України згадали тільки під час, там, в 90-му році, да, під час проголошення незалежності України. Згадали її в 39-му році, по-перше. Да? В 39-му році в Західній Україні пригадали і фактично через 10 років відсвяткували оцей захід, акт злуки Західноукраїнської Народної Республіки і УНР.
20 років. Ну, теж символ, але вже з іншого боку. І ще дуже один цікавий момент. В 46-му році, коли Західна Україна приєднувалася до Української Радянської Соціалістичної Республіки, так її приєднали 22 січня 46-го року. Просто більшовики, партійні, номенклатурні працівники, вони не знали історії України. Відповідно, хтось запропонував 22 січня. Тобто можна сказати такі... Диверсія. Да, щось на зразок цього. 1990 року, знову дуже символічно, 21 січня, я спеціально подивився в календарі, чому 21-го, це була неділя, це ще радянська Україна, і просто так у робочий день це неможливо було влаштувати, напевно, був організований живий ланцюг між Києвом і Львовом. Наші колеги... З Івано-Франківська він почався. З Івано-Франківська до Львова, через Рівно, Житомир, до Києва, до Софіївської площі. От так, навіть до Івано-Франківська. 3 мільйони людей. Так. Наші колеги з команди «Нового дня» напередодні свята поспілкувалися з миколаївцями, учасниками національно-демократичного руху кінця 80-х, початку 90-х років. В тому числі з тими, хто взяв участь у «Живому ланцюзі». Маємо матеріал від фрагмент матеріалу від Ольги Рудої, Юрія Руденка та Євгена Сержука. Будь ласка. Соборність для України дуже важлива, тому що це єдність держави, її цілісність. Тому нам треба зберегти в тих межах кордонах, яка вона утворилась і затверджена. І тому нам треба зберегти оцю єдність. І соборність – це дуже важливе свято для того, щоб пропагувати, щоб у нас не було розколів по політичних, по релігійних, по різних, а була єдина держава. У нас не було ніколи інтернаціоналізму. О, русські, да. Ці інші були не такі. І треба було якось цей мур зруйнувати. І згадали акт Злуки. В 1919 році у Києві, і студенти стали ініціаторами отакого ланцюга Злуки. І тоді з Миколаївщини теж делегація поїхала. Приїхали на музейний 8, вийшов Михайло Горень до нас, і привітав, поговорили. Він каже: хлопці, тут якщо в кого є така можливість, ви поїхати, там проміжок був між Житомирською і Київською областю, треба було перекрити 10 кілометрів, може два. Не було людей. Такий ліс, кругом такий лопатий сніг, падає мороз, машини йдуть, ми стоїмо з прапорами, нам всі сигналять. Ну це ж вперше було, знаєте, це було щось таке, ну якесь надихання. Приїхали, вернулися назад в Київ і приїхали на Софіївську площадь. І там, ну це вперше, це таке, я не можу передати, як воно було. Таке натхнення. Я своїм студентам завжди казав, кажу, ви щасливі люди, ви народилися вільними у вільній країні. Я вам заздрю в цьому, але майте на увазі, у вас немає отого щеплення від пропаганди. Тому будьте розумними, вчіться, але весь час думайте, щоб ви не потрапили знову таким обманом, підступом і так далі, не стали жертвою чергової пропаганди. У повному обсязі ці інтерв'ю ви зможете переглянути завтра зранку у програмі «Новий день». Дякую колегам. От щойно згадували про січень 90-го року. Я особисто був свідком того, як ще влітку 1989-го в Києві біля Верховної Ради розганяли ОМОНівці і били серйозно кийками людей, абсолютно мирну акцію, мирний пікет, і шматували сині-жовті прапори. А вже через півроку, бачите, 3 мільйони вийшли з прапорами, як швидко тоді змінювалася країна. І все ж таки, знову і знову постає це питання, чи не занадто легко далася безпосередньо тоді, в той момент, незалежність Україні 1991 року. В інших республіках були криваві сутички, в Тбілісі ще 90-му, танками штурмували телецентри. Багато було таких прикладів, навіть у Москві, коли захищали Білий Дім від наступу ГКЧП, були втрати і жертви. В Україні це все сталося доволі спокійно, безпосередньо в той момент. Можливо, тому якось і не цінували незалежність до певного часу. Да. Знаєте, такий психологічний фактор, коли щось людині дається дуже легко, вона не може оцінити той дарунок, який їй дала доля.
Тобто, дійсно, це був великий дарунок долі. Сучасники тих подій, вони ж розумієте, вони не переживали ті нещастя, які протягом століть українці переживали, які жили на цих землях. Це був період Радянського Союзу, якраз такий, знаєте, більш-менш спокійний, якраз покоління, яке більш-менш спокійно жило. Воно не бачило в такому великому обсязі проблем, які існували раніше в українських землях. І, відповідно, цей подарунок долі з небес прийшов. Це як щось таке звичайне сприйнялося. Да, дуже добре, ми є незалежними, але ми це не цінували. Ми це не цінували, і в результаті цього нецінування в подальшому ми мали достатньо серйозні проблеми. І маємо. І маємо до сьогоднішнього дня саме ці проблеми. Ми маємо усвідомити, що незалежність – це дійсно це те, за що боролися наші пра-пра-пращури. Багато століть вони лажили своє життя за те, щоб була соборність, незалежність в українських землях. Під час руїни на території Правобережної України більше 90% населення загинуло. Ми про це маємо пам'ятати. У нас вся земля полита кров'ю українців. І відповідно до сьогоднішнього дня ми бачимо, що відбувається. Українці продовжують проливати кров за свою незалежність, за соборність. І ми маємо це цінувати. Ця кров, вона не має бути даремною. І та ж Небесна Сотня, ті хлопці, які загинули на Майдані. І, відповідно, ті хлопці, які зараз стоять на першій-другій лінії на фронті, то, відповідно, вони мають знати, за що вони стоять. Вони не мають, от знаєте, зараз якісь такі настрої учасників бойових дій починають в чомусь звинувачувати, волонтерів починають в чомусь звинувачувати, що начебто вони є проблемою. Не проблема, а агресія нашого північного сусіда Росії. А відповідно, що начебто саме ці люди, які стали, поклали своє життя, своє здоров'я, відмовилися від спокійного життя. І вони борються за незалежність, за спокій. У нас це не цінується. Завдяки цим людям у нас на території Південної України на сьогоднішній день немає Новоросії. Якщо б не ці люди, які встали на захист тоді українських земель, то зараз на півдні все могло бути, у нас могло бути так, зараз в Луганську, в Донецьку, така ж сама ситуація. І ми це не цінуємо, на жаль, на сьогоднішній день. Що у нас тут мир на півдні, зокрема. Завдяки цим людям. І це при тому, що рівень патріотичних настроїв, він значно вищий, ніж був 2013-го ще, наприклад, безумовно, року, так? Да. Не було і стількох волонтерів, і добровольців на фронті. І в цьому контексті, от я згадав про 1991 рік, незалежність отримали, розслабилися. Так, потім ще одна демократична революція 2004 року, провели демократичну президента і розслабились, а він нічого не зробив із того, що сподівалися люди. Цього разу після чергової революції гідності. Все серйозніше, вже справжня війна, тобто відкрилися, так би мовити, обличчя, хто є хто. Да. І тим не менш, те, про що ви щойно говорили, що не цінується все одно суспільством. Тут складно говорити про відсотки, хоча є певні дані, звісно, да, вони інколи проявляються. Да. І тим не менш, чи щеплення все ж таки ми отримали достатньо для того, щоб вже не повернутися назад? Мабуть, ні. Я не думаю, що достатньо. Я не думаю, що у нас на сьогоднішній день ми на 100% можемо сказати, що ми не повернемося назад. На жаль. Це песимістично звучить, да, звичайно, я розумію. Але тим не менше, ну, реально треба дивитися на речі. Ми постійно маємо бути насторожі наших інтересів, нашої незалежності. І ніколи не забувати про те, що наша незалежність, наша соборність і наша єдність нікому не потрібна ззовні. І ми маємо припинити між собою гристися. Ми маємо нарешті дійсно реально об'єднатися. І якщо, наприклад, виникає проблема... Як це зробити? Усвідомлення. Це кожен має усвідомити, розумієте? Ви викладаєте, ви спілкуєтеся з молоддю, зі студентами. Які настрої у сьогоднішніх студентів? Різні. Так само, як і у суспільства, так само і у студентів абсолютно різні настрої. Є молоді люди, які доволі патріотично налаштовані. І є ті, які, в принципі, ну, їм, так би мовити, вони не цікавляться цим.
і вважають, що це не цікава тема. Тобто є різні, звичайно. Як і доросла частина населення з різними поглядами, так і молода частина населення. Але засоби масової інформації, та ж сама освіта різних рівнів, вони покликані якимось чином доносити оцю ідею для того, щоб достукатися до кожного, спробувати хоча б. Щоб люди зрозуміли, що це стосується реально кожного. Що те, що ми думаємо, що з нами нічого не станеться, зараз сучасна Україна, сучасний світ, нічого такого не може бути поганого. Може. 21 століття. Останнє запитання, якщо зможете за півхвилини. В масштабі України, чи є сьогодні якісь значні розбіжності, чи можна говорити, що Україна єдина? Так чи інакше, все ж таки, по більшості регіонів приблизно однакові проблеми і бажання? На сьогоднішній день більша частина населення, в принципі, заявляє себе, відчуває себе патріотами. Причому незалежно від того, до якої політичної сили, так би мовити, належить, кожна група людей вважає себе патріотами. От треба за це зачепитися. Позитив треба знайти, правильно? Тобто, якщо ті, хто підтримують одну політичну силу, ми патріоти України, ми Україну любимо, ми, відповідно, іншу політичну силу підтримуємо, ми теж Україну любимо. От, будь ласка, патріотизм однієї частини іншої. От на цьому треба якось шукати якийсь компроміс. І якщо одна частина, наприклад, десь помилилася, то не треба говорити із злорадством, що подивимося, до чого це, а якось допомагати виплисти з цієї ситуації, бо ми на одному кораблі знаходимося. Якщо він почне тонути, то я перепрошую. Але аналізувати дії тих, хто називається патріотами, тим не менше треба аналізувати. Аналізувати, так. Да. Дякую, Ольга, дякую всім, хто був з нами. Побачимось в ефірі.